Місія МВФ працюватиме в Україні до 28 червня. На порядку денному – обговорення фіскальної політики та реформ. В центрі уваги – виділення чергового траншу або нові умови співпраці, які запропонував Кабмін Азарова. Тепер урядовці просять позичити їм 19 мільярдів доларів на 2,5 роки, або щонайменше 5 мільярдів уже з відкритої кредитної лінії. Вітчизняні експерти в оцінках скептичніші. Кажуть, розраховувати ми можемо всього на 1,5-2 мільярди, і то не раніше, ніж восени. Валютний фонд непокоїть реальні економічні макропоказники. Вони значно відрізняються від параметрів бюджету, які були раніше узгоджені з МВФ. Приміром, зовнішній борг України нині сягає 40% валового внутрішнього продукту і продовжує зростати. До задекларованої дірки в бюджеті в 56 мільярдів гривень експерти додали касові розриви пенсійного фонду та Нафтогазу, кошти на фінансування рекапіталізованих банків. Загальна сума дефіциту, яку зараз називають, 170 мільярдів. Або ж від 14 до 16% від ВВП. МВФ саме наполягатиме на виконанні тих самих умов, зокрема підвищення тарифів на газ та електроенергію для населення, запровадження продовження пенсійної реформи. Тобто нічого нового не слід очікувати. Головне, в чому зацікавлений МВФ, це в тому, щоб Нафтогаз не відтягував на себе додаткові кошти з бюджету. Утім, отримати транш півбіди важливіше – розподілити кошти. Торік Україна спрямувала 5 мільярдів позичених доларів на покриття дефіциту держбюджету, апетити 2010-го не менші. Уряд зацікавлений зараз в тому, щоб покрити дефіцит бюджету, тому що ми маємо великий дефіцит, в першу чергу, пенсійного фонду і інших державних видатків, щоб до можливих осінніх місцевих виборів все ж таки максимально забезпечувати соціальні видатки. Хоча українські чиновники обіцяють не проїдати позички, кажуть, на покриття дефіциту держбюджету спрямують 500 мільйонів євро, які надасть Європа. Це вже вирішено, плюс 850 мільйонів доларів Світового банку. Транш МВФ віддадуть МВУ. Гроші можуть бути спрямовані у двох напрямах. Перший – це покриття дефіциту бюджету, другий – валютні резерви Національного банку України. Тому переважна частина коштів, які заходитимуть в Україну, йтиме на валютні резерви. Тобто ми їх не будемо проїдати, вони будуть накопичуватись. Сергій Тігіпко, віце-прем'єр-міністр України, українська служба BBC, 19 червня 2010 року. Чи повірить МВФ черговим обіцянкам вітчизняних чиновників, незабаром стане відомо. Уряду ці кошти вкрай потрібні ближче до осені, коли настане час віддавати борги. Україна повинна сплатити близько 1,5 мільярда доларів за зовнішніми позиками. Тим паче вже зараз аналітики спостерігають зниження попиту на метал і, відповідно, зменшення надходжень валюти. Якщо в третьому-четвертому кварталі ситуація в економіці буде погіршуватися, да, то очевидно, що Нацбанку потрібно буде поповнювати свої резерви, золотовалютний резерв, для того, щоб, знову ж таки, запобігти, наприклад, різких коливань курсу. Головним контролером стане сам кредитор. Маючи досвід роботи з Україною, МВФ прискіпливіше ставитиметься до витрачання грошей, які були надані. Рішення, куди буде спрямований наступний транш, буде залежати від МВФ, в першу чергу, не від України. Є ймовірність, що частина траншу буде спрямована в бюджет, але це, звичайно, вже, мені здається, не будуть такі великі суми, як минулого року. Деякі спеціалісти припускають, що на залатування дірок у держбюджеті може спрямувати до 30% траншу. Мирослава Заєць, Олесь Орешков, Український бізнес-ресурс.